В храмі Матері Божої неустанної помочі під час Великого посту, зокрема з 17 до 21 квітня, відбуватимуться реколекції. Вони є особливими тим, що проводитиме їх єпископ владика Богдан Дзюрах з Києва. Під час духовних наук священики разом з усіма присутніми в храмі роздумуватимуть про дар віри. Що для людини означає вірити? Звідки вона черпає сили? Якою повинна бути віра щодня? Продовж реколекції розглядатимуть практичні моменти християнського життя. Час оцих реколекцій – це і слухання. Слухання Слова Боже, і через слухання, правда, родиться наша віра, вона стає міцною, ми будемо підсилювати її через оце слухання Слова Боже. Будемо сповідатись, будемо приймати тайну покаяння, будемо очищати себе зсередини, немовби будемо приходити до цього джерела і черпати оцієї Божої благодаті в часі оцих реколекцій. Розпочалися реколекції в середу 17 квітня. В храмі Матері Божої неустанної помочі урочисто зустріли реколектанта, владику Богдана Дзюраха. Преосвященніший владико, вітаємо вас в нашій монашій спільноті, парафіяльній спільноті. Ви до нас завітали в самої столиці нашої київської держави. Хай Дух Святий провадить вашими устами, щоб до нас голосити оце Слово Боже, щоб, як це зерно, падало в наші серця і приносило добрі плоди. Сьогодні владика виголосить другу реколекційну науку, відправить святу літургію. В п'ятницю служби Божі будуть вранці та о 17:30. Після цього люди молитимуться під час хресної дороги та слухатимуть третю духовну науку. В суботу о 18:00 – вечірня та наступна реколекційна наука. Завершаться реколекції в неділю 21 квітня. Об 11:30 владика відправить архієрейську святу літургію та уділить свого пастирського благословення усім присутнім. Після літургії люди пройдуть хресною ходою вулицями парафії Матері Божої неустанної помочі. Кілька років служачи тут у цьому храмі, ми стараємося, як оці редемтористи, проводити такі реколекції в нашому храмі. Я вам скажу, що дуже багато ми маємо свідчень про навернення, і по сьогодні вони приходять і про це засвідчують нам, як священникам, про те, що потрібно робити, потрібно запрошувати реколектантів, щоб вони приїжджали і голосили Слово Боже, бо саме Слово Боже, воно торкається. Коли ми зауважимо в Старому Завіті для ізраїльського народу завжди було важливим оце слухай Ізраїлю.